Ви дивитесь інформаційну програму ДВ Новини. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Протестувати дозволено. Акція проти російської авіабази в Білорусі. Повітряний інцидент. Вторгнення російського літака обурило Туреччину. Сирійські біженці. Новий маршрут веде через Росію на північ Європи. За тиждень до президентських виборів у Мінську відбулася акція протесту. Кілька сотень громадян протестували проти створення в Білорусі ще однієї російської військової бази. Цікаво, що цього разу силовики акцію не розігнали. Як пояснюють експерти, несподівану м'якість режиму Лукашенка. Ні війні, та Білорусь не Крим. З такими вимогами понад 200 людей вийшли на площу Свободи в Мінську. Вони протестували проти можливого розміщення російської авіабази у білоруському Бобруйську. Мінськ і Москва домовлялись про це багато років. І у вересні 2015-го президент Путін наказав підписати угоду про розміщення бази. На думку експертів, Москва відреагувала на плани НАТО створити в Польщі базу ППО. Критично налаштовані білоруси поставились до цього з тривогою. Це посилення політичного впливу на Білорусь. Це перший крок до розміщення іноземних баз, здатних на пряме втручання. Ми проти іноземних баз на території Білорусі. Там, де Росія, там смерть і сльози. Білорусь – це не Україна і не Крим. Не менше від громадян побоюються присутності на території країни іноземних винищувачів і президент Лукашенко. Вважають експерти, після українських подій він тим паче не бажає ризикувати. Та й відносини з ЄС, що ледве налагодились, лідер Білорусі псувати не хоче. Але остаточно відмовити Москві не може, адже потребує її фінансової допомоги. Проблема в тому, що розміщення цієї бази Росія пов'язує з виділенням кредиту, що його Білорусь просить вже майже рік. І ми бачимо, що раніше їй вдавалося якимось чином виманювати кредити в обмін на обіцянки. А зараз Росія з ножем біля горла розгортає військову базу. В Білорусі вже діють два військових об'єкти Росії – радіолокаційна станція «Волга» в Ганцевичах і вузол зв'язку з підводними човнами ВМС у Вілейці. Але на обох немає важкого озброєння. Тоді як у Бобруйську його хочуть розмістити. А це, на думку протестувальників, суперечить нейтралітету, проголошеного Конституцією України. Те, що мітинг не розігнали, не означає, що влада підтримує позицію протестувальників, вважають експерти. Мовляв, це флірт із Заходом напередодні президентських виборів. Напередодні президентських виборів Лукашенко і його силові структури утримуються від будь-яких форм безпосереднього поліцейського насильства. Наразі вони хочуть постати в ролі м'якої і ліберальної влади. Загравання Лукашенка з Заходом – ще одна причина невдоволення Кремля, вважають експерти. На їхню думку, за допомогою військової бази Москва не тільки намагається збільшити вплив на Мінськ, але й створити додатковий плацдарм для тиску на Київ. Інцидент із вторгненням російського літака до турецького авіапростору затьмарив і без того непрості відносини Анкари та Москви. Свій протест офіційна Туреччина висловила не лише послу Російської Федерації, а й публічно – президент та урядовці виступили з критикою військової операції Кремля у Сирії. Великий десантний корабель «Цезар Куніков» проходить протокою Дарданели. Останнім часом кораблі ВМФ Росії стали звичним видовищем на турецьких берегах. Повідомляють, що цьогоріч протокою пройшло близько 70 надводних бойових одиниць. Це не може не дратувати офіційну Анкару, що чутливо реагує на російську операцію в Сирії та посилення російського військового контингенту в регіоні. Останні кроки Росії, її авіаудари в Сирії, неприпустимі для Туреччини за жодних умов. Я доніс нашу позицію до пана Путіна. І коли я був у Москві, і під час телефонної розмови кілька днів тому, Росія припускається серйозні помилки. Ця помилка може спричинити ізоляцію Росії в регіоні.
До того ж, у понеділок стало відомо про перехоплення турецькими винищувачами F-16 російського бойового літака в районі сирійського кордону 3 жовтня. Російська сторона заявляє, що він помилково порушив повітряний простір Туреччини. Через цей інцидент до турецького МЗС викликали російського посла в Анкарі. На думку експертів, участь Москви у сирійському конфлікті негативно позначиться на російсько-турецьких відносинах. Як в економічному контексті не виключені проблеми з проєктом «Турецький потік», так і в політичному. Голова Ісламського комітету Росії бачить ситуацію в історико-політичному контексті. Для Туреччини Сирія теж, що Україна для Росії. Як Росія була в істериці через те, що Захід втручається у Київ і в справи України, так само турки сприймають втручання у сирійські справи, адже Сирія була провінцією Османської імперії. У Туреччині зміщення Асада вважають єдиним шляхом до врегулювання конфлікту. Хай там як, але Анкара – один з найважливіших гравців як у сирійському конфлікті, так і у розв'язанні кризи з біженцями. У понеділок турецький президент Ердоган перебував з візитом у Брюсселі. Він обговорював з європейськими політиками, як зупинити потік біженців до ЄС. Утім, що більше виникає бар'єрів, то винахідливішими стають тікачі від війни. Один із їхніх маршрутів, приміром, веде із Сирії через Росію на північ Європи. Поліцейські у норвезькому Кіркенесі дуже здивувалися, коли зустріли сирійських біженців, а особливо їхньому транспорту. Найпівнічніший кордон Європи. З одного боку – Норвегія, з іншого – Росія. На цьому маленькому прикордонному пункті з норвезького боку сирійські біженці подають заяву на отримання притулку. Вони пройшли 6 тисяч кілометрів. Зазвичай тут нічого не відбувається. Але відтоді, як з'явилися втікачі з Близького Сходу, ситуація змінилась. У гаражі прикордонної поліції тепер зберігаються сотні велосипедів. Російська сторона не пропускає через кордон пішоходів, тому останні метри своєї мандрівки біженці долають велосипедами. Як, наприклад, сирієць Махір зі зруйнованого війною Хомса разом зі своєю родиною. Зараз вони живуть у таборі для біженців неподалік від Осло. Маршрут через Мурманськ їм порадив друг. Спершу я запитав друзів, де Мурманськ, як довго туди їхати. А потім залишалося тільки вирішити, як отримати російську візу. Візи родина отримала у Дубаї. До Мурманська вони дісталися літаком з Бейрута через Москву. Жодного ризику для життя. Перетнути треба лише один європейський кордон. Нині кількість біженців до Норвегії зростає. Тим, кому дозволили залишитися, пропонують протягом 8 місяців пройти інтенсивні курси норвезької мови і країнознавства. Вже 2 роки інтеграцію втікачів опікуються спеціальні служби. На це витрачають немалі кошти. Місцеві жителі поки не проти. Я сподіваюся, тим, хто до нас приїжджає, допоможуть. Думаю, доти, доки в нас є місце для біженців, турбуватися нема про що. Поки що кількість біженців, які приїхали цим маршрутом, порівняно невелика – лише кілька сотень. Та з огляду на ситуацію у Європі, влада побоюється більшого напливу. Однак поки відхиляти прохання про надання притулку Норвегія не планує. Наплив біженців упродовж останнього місяця серйозно стурбував німців. За даними свіжого опитування телекомпанії АРД, понад половина мешканців ФРН налякана темпами міграції. У понеділок в ЗМІ з'явилися нові прогнози щодо кількості біженців. Тему продовжимо в огляді новин. Влада Німеччини спростувала інформацію німецького видання Bild про те, що Берлін перегляне прогноз щодо кількості біженців. Раніше журналісти повідомили, що цього року до Німеччини можуть в'їхати 1,5 мільйона біженців, а не мільйон, як вважали раніше. В уряді заявили, що засекреченого документу, на який посилається Bild, не існує. США і партнери по коаліції готуються відкрити новий фронт у Сирії, щоб щинити тиск на місто Рака, фактичну столицю терористичного угрупування «Ісламська держава». Про це повідомило видання The New York Times. Раніше президент Сирії Башар Асад не виключив своєї відставки, якщо цей крок дозволить розв'язати кризу в країні. Бойовики терористичного угрупування «Ісламська держава» підірвали тріумфальну арку в сирійському місті Пальміра. Пам'ятник античної культури, зведений наприкінці 2-го століття нашої ери, входив до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
У Луганській області в понеділок розпочалося відведення танків від лінії розмежування. Як заявили в Генштабі України, відведення озброєнь калібром меншим ніж 100 мм в Луганській області завершить до 18 жовтня, а в Донецькій – до 12 листопада. Представники США та ще 11 держав Тихоокеанського узбережжя в понеділок остаточно погодили договір про транстихоокеанське партнерство. Нова організація протистоятиме зростанню впливу Китаю та Росії і ставить за мету створення зони вільної торгівлі в Тихоокеанському регіоні. У понеділок у Стокгольмі оголосили переможців Нобелівської премії з медицини та фізіології. Лауреатами стали британець Вільям Кембл і японець Сатосі Омура за їхнє дослідження паразитів, а також китайська дослідниця Ю-Ю Ту за розробку ліків від малярії. Про інших нобелівських лауреатів дізнавайтеся упродовж тижня в нашій програмі або на сайті ДВ Українською. На все добре, залишайтесь з нами!